Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі читати Крутобуктюб. А сьогодні я знімаю огляд на ось таку книжку Тор. Але я не почну про неї розповідати, поки ви не спуститесь вниз, не нажмете лайк, не підпишетесь на канал, щоб кнопочка, яка червона, стала сірою. І не нажмете дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А сьогодні в мене отака книжка «Світ очима супергероя Тор». Автор Марк Суперак і художник Фред Вільямс II. Книжка дуже цікава, дуже гарна, вона мені дуже сподобалася. Це із-за кордону передрук Букса. Дуже крута книга. І, до речі, що я дізнався нового про асгардійців? Ну, те, що я знав, що вони не безсмертні, хоча багато хто вважає, що вони безсмертні. Але я дізнався, що вони дуже довго живуть завдяки золотим яблукам. Вони їдять золоті яблука, за цього так довго живуть. І ще я з'ясував, що що молот Тора може підняти, крім самого Тора, це Капітан Америка, як ви могли бачити в фільмі про як вони билися з Таносом. А ще Дарго Котор, Єрик Мастерсон, Бета Рей Білл і Рудий Роджер Нарвел. Ось вони, а негідний це Рагнарьок. Ось. До речі, що я хотів сказати? Що молот Тора, крім того, що можуть підняти тільки гідні, так ще його не може підняти, наприклад, Халк, хоча він може підняти 100 мільйонів тонн, гору цілу може підняти. Тому що там така ціла схема йде, що це не з книжки здійснався, що чим більше ти прилягаєш сили, щоб його підняти, тим він важчий. Тобто, якщо всю силу прилягати, щоб його підняти, то він буде важчий. Тобто, якось це так працює. І за цього його може підняти Капітан Америка, Дарго Котор, Ерик Мастерсон, Ірбета Рейбіл і Рудий Роджер Навел. Крім того, що вони гідні. А ще його може підняти ліфт по такій схемі. І, до речі, в мене отаке питання. Ось його родинне дерево, це є його Бьорд, мій покійний дід. Куль мого дядя. Гея моя матір, Фрея, це його мачуха. Один це його батько, Торсом він, Бальдур його зведений батько, Тюр його зведений брат, і Локі теж його зведений брат. І в мене питання, якщо Один це батько всього живого, дев'яти світів батько всього живого, то в мене питання, як в Одіна міг бути, крім того, що брат, так ще як в нього міг бути, по-перше, батько, і по-друге, чого в батька нема, чого, значить, в Одіна, крім того, що є батько, хоча я не розумію, як це, так в нього ще й мами, тут нема мами, якби в родинному дереві, і... Це і те якось не складується. Ну от як може бути батько в батька всього живого і всього неживого?
всіх 9 світів, що існують. Тобто трохи нестиковочка. Трохи нестиковочка складується. І тут ще ми з Тором подорожаємо по 9 світах. З Тором по світах Асгард, тут ми в Асгарді. Тут ця диво-сторінка, що була в минулому відео. А ця диво-сторінка оця. Далі. З Тором по світах це Ванагейм. Далі. З Тором по світах Йотунгейм. Отакий. Далі. Ось. З Тором по світах Муспельгейм. Далі. Далі. З Тором по світах Нідавеліор. І, до речі, хто дивився на новому, коли було щовечора оці фільми про суперменів, і хто дивився там, де був Танос, той може впізнати цей острів. Оцих ковалів-гномів. Цих ковалів-гномів. Який самий, оцей самий головний, зробив перчатку Таноса, і за цього він вбив не всіх, а тільки його став. Але руки його зробив, тобто не руками, а такими жалізяками. Зробив молот Тору. Не молот, ну молот, і ще він зробив топор. І молот став Капітана Америка, а молот поламала сестра Тора, яку він переміг, але коротше. І ще він зробив багато інших різних речей. Ще є тут з Тором по світах Альфгейму. Тут де ельфи. Далі. З Тором по світах Свальдгейм. Що всі закінчиться на гейм. Далі. З Тором по світах Гель. Ну, а це гель. Це, до речі, ось такий гель.